Готовы? Файт! Ниже возьмись! Желтый бал! Готовы? Файт! Желтый бал! Готовы? Файт! Синий бал! Готовы? Файт! Желтый бал! У вас самый быстрый турнир! Шановні тренери, будь ласка, стримуйте свої емоції. Я ще притягнув на праву руку. Готові! Готові! Стоп-час! Стоп-час! Жовтий бал! Стоп-час! Готовы! Файт! Стоп! Предупреждение за удачу! Готов! Файт! Стоп! Синий! Бал! Готовы! Файт! Другий раунд! Спортсмены на центр! Підтримуйте хлопців! Їхні тренери дуже хвилюються. 3-1. Победа Патрія. Волонов, будь ласка, стримуйте свої емоції. І от ми дождалися взрослих.